За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 28 травня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 22-27. В горах місцями 12-17 тепла. Ужгороді хмарно з проясненням, без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 23-25 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів, вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 20, плюс 22. В Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі 8-10, вдень 20-22 тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність, без опадів. Вночі очікується до 9 тепла, вдень до 20. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 17, плюс 19. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 11-13, вдень 23-25 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі 8-10, вдень 18-20 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, вночі стовпчик термометра знизиться до 12 тепла. Вночі підніметься до 24. Хуст – мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі 10-12, вдень 23-25 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі 11-13, вдень 23-25 тепла. Берегово – хмарно з проясненнями, температура повітря вночі 11-13, вдень 22-24. В Іршаві очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі 10-12, вдень 21-23 тепла. У Рахові без істотних опадів, вночі 7-9, вдень 19-21 з позначкою плюс.